кімната перебування для ВПО, в якій ми можемо розмістити до 6 осіб. За 12 місяців 56 жінок знайшли прихисток у шелтері для вимушених переселенок та переселенок з дітьми, розташованому в Красилові, розповідає співавторка проєкту, голова правління благодійного фонду «Позитивні жінки Хмельницький» Олена Пилипюк. Пані Любов з Херсонщини – одна з них. Прізвища просить не називати і обличчя не показувати. Жінка каже, переживає за родичів на окупованій території. У прихистку, розповідає жінка, живе півроку. Ми просто наугад їх. Ми тікали, чому були у дітей. Мені... Взяли не документи, нічого на квартиру. Ми були в діті, в чому були в діті, ті ми біжали. На лівобережжі, да, вся родня сталася. Безплатно живемо. Душова є, туалет, тепло. Ну, всі умови, інтернет є безплатний. Катерина Кушнарьова з Запоріжжя живе у прихистку 5 місяців. Саме тут, каже жінка, її син пішов до школи у 2 клас. Ми закінчили 1 клас онлайн, це був жах, постійні тривоги, уроків немає. Ми виключаємося і самі стараємося чомусь дитину навчати. Просто сіла на поїзд і приїхала в Хмельницький, сказали, що там є прихисток. І волонтери підказали мені це місце, ми приїхали сюди. Семирічний Дамір Кушнарьов каже, сумує за ріднею. Ну, мама тут спить, я там. Хочеться там до своїх, там, до тату, до бабусі, там, до сестрички своїй. У прихистку для жінок з дітьми безкоштовно надають юридичні послуги, розповідає адвокат Анастасія Площинська. Це питання пов'язані з оформленням соціальних виплат, також це питання пов'язані із сімейним правом, зокрема, аліменти, розірвання шлюбу, стягнення додаткових витрат на дитину. На 255 квадратних метрах площі є 13 житлових кімнат, кухня, туалети, душові кабінки, кімната психолога, розповідає співавторка проєкту Олена Пилипюк. Шелтер був започаткований і розпочав свою роботу 16 листопада, тобто вже рівно рік як працює. Для жінок з уразливих груп, в тому числі жінок ВПО, для тимчасового прихистку. Тимчасовий прихисток, ми маємо на увазі, це перебування жінок від 3 місяців до 6 місяців в нашому шелтері. За 3 місяці ми надаємо їм можливість самоорганізуватися, інтегруватися в Красилівський громаді. За словами Олени Пилипюк, наразі у притулку живе 4 жінки і 7 дітей. Михайло Жило, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.